Давайте почнемо з такого короткого знайомства. Я працюю девелопером в компанії Eleks. Також мене дуже цікавлять такі всякі нові технології, як ті, що зараз йдуть в клауди, big data, і особливо зараз останнім часом це є machine learning, в якому я побачив дуже велику перспективу і ну, хочу фактично своїми якби, такими ідеями поділитися з вами. Насправді зараз технології дійшли до такого, скажімо, масштабу, що достатньо фактично не дуже аж особливих математичних здібностей для того, щоб робити machine learning, і причому досить серйозний. Так що, як то кажуть, розслабтеся і використовуйте machine learning. Тому що це є круто і це є фактично технологія майбутнього. Ну і вони досить пов'язані з обробкою даних, і тому саме це на зборі SQL-групи про них розказується для того, щоб розширити кругозір, як ще дані можна опрацьовувати. Тобто на цьому своїй розповіді я вам розкажу, що ж це таке machine learning, які взагалі фактично воно дозволяє виконувати задачі, також загальні проблеми machine learning і фактично останнє, що появилося, це є machine learning як сервіс в клауді. А зокрема в Ажурі, і як ми знаємо, ну, може не всі знають, що Amazon так само цього ж року випустив machine learning в клаудах. І на кінець покажу вам, як дуже просто і легко зробити експеримент в Azure ML Studio. Це така веб-гуя, яка дозволяє тут все конфігурувати, вхідні дані, алгоритми підбирати і повністю весь цикл machine learning аж до публікації веб-сервісів, які ви можете використовувати вже в своїх програмах і використовувати результати machine learning. Так що почнемо. Ну, почнемо ми з визначення. Фактично, якщо хтось ну, вперше чує або, в принципі, чув, але не зовсім розуміє, що це таке, це є фактично ну, якісь певні програми, які замість того, щоб, наприклад, реалізовувати якісь математичні моделі, скажімо так, вони свою якби, поведінку визначають тим, що вони вчаться на якихось певних даних, які їм надають на вхід. Тобто, і завдяки тому розвинулася дуже велика галузь з алгоритмами для machine learning і багато всього, яке дозволяє це ефективно робити. Так як тут, напевно, багато дебішників, то я скажу трошки, чим же відрізняється власне machine learning, який опрацьовує дані, десь щось з ними робить, їх якось потім результати, так само це якісь дані, відрізняється від дата-майнінгу, тобто такого класичного, яке вже, в принципі, досить давно знайоме людям поняття. Ну, чим вони відрізняються? Фактично, ну, багато в чому вони перетинаються, от, але machine learning, він фактично, оті результати, які він отримує, він потім використовує для того, щоб щось... Ну, щоб щось додаткове зробити. Тобто, на відміну від дата-майнінгу, який, аналізуючи дані, зразу показує, от, показує людині, щоб вона якомусь, наприклад, дата-аналіст, як то по-українськи? Дата-аналітику, щоб він проаналізував дані, зробив якісь висновки, то machine learning ті висновки робить для себе, для внутрішнього використання програми. І потім на основі тих висновків воно робить певні дії. Тобто і тим відрізняється фактично machine learning від data mining. І оскільки
комп'ютери здатні набагато більше аналізувати даних і складніші рішення робити, то, в принципі, там набагато складніші алгоритми і фактично і результати зовсім іншого порядку. Ну, зараз покажу на інших слайдах, що це мається на увазі. Тобто, наприклад, на відміну від дата-майнінгу, machine learning використовує тренінг дані для того, щоб свої дії в майбутньому покращити. Тобто не то, щоб ці дані хтось проаналізував, а для того, щоб сама програма могла далі працювати вже краще, ніж вона працювала до того. Тобто, наприклад, ми кажемо програмі, що це зверху це є качки, а знизу це є не качки. І потім ми даємо на вхід якийсь абстрактний картинку, а вона каже вам, це качка чи це не качка. Ну, це так дуже образно, але фактично великий клас задач в machine learning робить саме це. Тобто ми їм кажемо, тобто програма тренується на певних даних, і потім їй дають на вхід якісь невідомі дані, і вона фактично сама маючи якусь вже модель, каже, що це таке є. Тобто дає якийсь результат. Ну і тут переглянемо декілька аплікацій machine learning, тобто які стали можливими тільки завдяки отим технологіям. Одна з них – це є комп'ютерне бачення, computer vision. Вона дозволяє розпізнавати якісь об'єкти і фактично дуже сильно використовується алгоритм machine learning. Зокрема, нейронні мережі. І зараз ці технології починають бути все популярніше і популярніше, особливо, наприклад, для систем безпеки, для того, щоб ідентифікувати там, хто заходить, хто виходить, ну і таке інше. Ну і для розваг, звичайно. Я не то мав на увазі. От, так само дуже багато от задач, які solutions, які вирішують розпізнавання символів, також базуються на machine learning. Тобто вони спочатку виділяють якісь певні символи, а потім ті символи вже розпізнаються за допомогою алгоритмів machine learning. Така задача дуже зараз затребувана в світі, це якби ну, має такий бренд Automatic Number Applied Recognition, ANPR. Вона полягає в тому, що машини, які рухаються на великій швидкості, в них потрібно розпізнати номер та більше того, ще й побачити, з якою швидкістю вона рухається. Тобто, коли цей номер пересувається з одного місця в другого, треба ще вирахувати, з якою швидкістю вона рухається. Відповідно, ця задача так само вирішується методами machine learning. Прошу. Метод даїшник, так? Це ще один метод machine learning, так? Уже навчили. От. Задача така, як розпізнавання облич, і навіть от зараз дуже. От саме оця навіть програма, яка зверху є, вона, зараз я покажу коротко, як вона розпізнає обличчя. Теоретично можемо когось фоткати, але думаю, що на то нема зараз часу, аж так. Так, як це перетягнути на... Мишкою та тягнути. О! От, наприклад, зараз заберемо ті крапки. От, алгоритм розпізнав обличчя жінки, приблизно 24 роки, і ну, там ще якісь параметри. Це не 4 букви мало, а 3. Прошу. Можете розпізнати? Що саме? Перше слово було не 4 букви англійської, але там і
податок був трошки рівніший. Я ж так знаю, краще. Квадратик посунути, так. Лівіший і нижче тут? Ні, бо сам квадратик розпізнавання. А, ну ні, квадратик, то воно само ж визначило позицію обличчя. Ну, наприклад, можна, скажімо, взяти оці обличчя загрузити. Тут, звичайно, ви можете навіть свою картинку, це або у URL, або просто загрузити з диска і просто побачити, наскільки та програма рахує, наскільки вам років, і чи вам правильно визначить вашу стать. Зокрема, якщо подивитися отут, це жінка 38 років, це чоловік 28 років і дитина 2 роки. Причому ну, це ніхто не підлаштовував, ніхто там не робив щось особливого для того, щоб знайти, де ті обличчя знаходяться. Просто на вхід дуже давали багато різних облич. Казали, от це жінка, там 28 років, ну ще якісь певні параметри. Це чоловік, там, не знаю, 18 років чи 25, і ще якісь деякі параметри. І фактично, натренивши на тих даних програми, потім, коли їй даєш довільне обличчя там, чи довільну картинку, вона може знайти там людину і ну, проаналізувати, скільки їй може бути років, яка стать і ще може багато чого. Зокрема, порівняння облич. От, якщо тут крім такої застосування, тут зразу є застосування порівняння облич. Тобто фактично ми бачимо на картинці одного і того самого чоловіка, який, в принципі, в різних позиціях, там, тут в шапці, тут без шапки. Та програма до того його не знала. Тобто вона тренила, була на зовсім інших людях. От, і вона сказала, що це є два обличчя, належать тій самій персоні з ймовірністю 63%. От, наприклад, якщо візьмемо такі два обличчя, ну це бачите, що це вже різні люди, хоча якщо так дуже не вдивлятися, то вони плюс-мінус подібні. От, але програма Machine Learning, вона ну, досить потужна, вона може навіть побачити те, що самі люди цього не побачать. Тобто вона аналізує ще багато чого, що недоступно звичайним людям. Ну, для звичайного сприйняття. І вона каже, що ці два обличчя подібні на 25%. Тобто воно каже, що належить до різних персон. Ну, візьмемо ще якусь одну картинку і будемо рухатися далі. От, тут виглядає, що це одна і та сама жінка, тільки так само в різних, ну, не дуже різних, ну, вона сказала, що 78% це та сама людина. Ну, тут ще давайте ще подивимося ще останнє, що воно скаже. Тобто, а тут взагалі 0% схожості. Тобто вона сказала, що точно це різні люди. Розначався в ліку досить з бородою. Це одну і ту саму людину сфоткати з бородою і без, там різниця 10 років може дати. От. Ну, я пробував завантажувати свою фотографію. І мама моєї визначила фактично в рік. Ну, правда, мого брата, в якому 15 років, вона сказала, що йому десь 28. Не знаю, може він якісь такі позиції сфотографував. Пиво брати він пив? Я не знаю. І це. Ну, і дружина так само, в принципі, плюс-мінус десь точністю до року сказала точно. Який процент ймовірності? Ну, от, ну, там, напевно, 50, якщо більше ніж 50% ймовірність, то вона рахує, що це одна й та сама людина. Просто 50% це дуже мають люди вже бути подібні, але майже, ну, чи вони, чи не вони, чи однакова людина, чи не та сама. От, але переважно є дуже така, ну, фактично градація, що це або дуже маленький процент, там 10%, 20%. Схожості, тоді це рахується, що це різні люди, або це вже 80% показує. А там можна завантажити фотку з якоїсь
Як воно буде? Фотку чого? Фотку китайця? Та звичайно можна, тільки треба... Вести в японський колярка. А там буде більше цього стопки. Скільки з них фотографій, одна та сама людина. Не такий підпростив. Чоловік 35 років. Півмільярда похода. О, да. Оце. Та вони так всі однакові. Давай. Ну, треба трошки більшу картинку, щоб вона. Ти клікни, клікни на картинку, тоді купи урлу. На картинку клікни. О. Це зміна якісь на картинку. А, ні, нормально. Право, де, ні, там, де якась команда. Ви там самому правому куті. Copy image location. Самий правий кут. Де самий правий? То хлопець років 7. Що тут 14? Тут 8. Ну тут він напевно через те, що в нього, я не знаю, чи в окуляри. А там ще є дівчинка, у лівому зліва є ще. Що там, чи не? А, 4 роки. Ні, ще лівіше. Ну, треба розуміти, що для того, щоб воно давало адекватні результати, треба давати адекватну картинку, щоб ну, не таку якусь, яку самому важко розпізнати. Ну, адекватні картинки всі зможуть. Ну, напиши таку програму, яка сама зможе визначити вік. Так. Ми трошки порозважалися, давайте далі. Так, як воно? Ще така дуже, скажімо, популярна в певних колах задача – це визначати крадіїв карт. Ну, карток, які, в принципі, ну, купляють або ну, використовують для своїх цілей, і потім дуже важко їх знайти. Тобто, задача полягає в тому, щоб не потім шукати їх, а щоб зразу по певній поведінці визначати, що це ну, крадій картки, а не його власник. Тобто дається на вхід багато дуже даних, визначається поведінка в мережі, і по тому визначається, чи це може бути злодій, і відповідно відповідні, скажімо, можемо робити рішення в аплікації, чи дозволяти, чи не дозволяти попробувати операцію. Так само фільтрування спаму, це задача класифікації, яку так само тренять, кажуть, що це спам, це не спам, це спам, це не спам. І потім дають довільний лист, і програма каже, що чи це спам, чи це не спам. Ну, діагнози дуже класно лягають в цю задачу. Тобто, наприклад, є якісь історія хвороб, тобто, які були зроблені діагнози, і ці всі дані заганяються і аналізуються machine learning-ом, тренується програма, і потім довільний пацієнт, фактично, можна набагато легше зробити діагноз правильний, який може, наприклад, зробити дуже досвідчений лікар, а за допомогою тих технологій правильний діагноз може зробити навіть ну,
такий молодий лікар, який тільки вміє робити аналізи і їх якось інтерпретувати. Чи більше можна питати? Так. Я так розумію, що там спочатку є програма тренінгу, тобто так. Та також може потім удосконалюватися? Так, звичайно. Тобто це суть того, тобто фактично світ постійно міняється, і, наприклад, там, я не знаю, багато чого може еволюціонувати, і методи machine learning дозволяють дотренювати модель новими даними, тобто для того, щоб вона адаптувалася до змін. Тобто, щоб її дотренювати, також потрібно людей? Так, звичайно, треба ще додаткові вхідні дані. Тобто соціальні задачі, де можна без. Так, ми це далі розглянемо. Тобто методи, і тому дуже важливо вміти не тільки machine learning, а взагалі в будь-якій галузі замапати якусь таку абстрактну, не то що абстрактну, а таку реальну задачу, яка вам прийшла на вхід, до якоїсь конкретної області і, скажімо, проблематики якоїсь абстрактної, для того, щоб можна було вже готовими рішеннями, які напрацьовані там руками, використати і розв'язати ту задачу. От, і для того зараз ще буду розказувати, які є категорії задач. Це ще далі приклади аплікацій. Це є процесування звичайної природньої мови, тобто розбиття речень на частини. Фактично, бачите тут речення John hit the ball, і воно розбиває на частини мови, і потім можна, наприклад, давати відповідь на таке речення. Для того, щоб дати відповідь, треба зрозуміти, що є питання. Якщо не представити в якомусь такому структурованому вигляді, який розуміє комп'ютер, то важко дати правильну відповідь. І це, наприклад, дуже буде далі популярно, наприклад, в таких роботизованих якихось системах, коли ви роботу щось кажете, він вам дає відповідь. Тобто це зараз навіть є в смартфонах. Правда, це на досить такому примітивному рівні, але в подальшому воно буде розвиватися. Так. Наступний крок – це те, що машина розуміла, що сам було сказано. Зараз треба щось старатися, наприклад, щось сказати так, щоб машина зрозуміла. Там, окей, глес, там, чи ще щось таке. От, а технології розвиваються в тому напрямку, щоб просто звичайно, коли ви так, як ви говорите, там з сусідом про щось, вони будуть розуміти, що ви маєте на увазі. Ну, власне, найбільше попала на тому, що зараз такий клас систем, які називаються recommender системи. Тобто, чим вони характерні, що ви знаєте, наприклад, що дехто оцінив, допустимо, Аліса оцінила деякі фільми в п'ятірку, деякі в ноль, деякі взагалі не оцінила, так само інші люди. Тут, звичайно, мало знаків питання, але загально в рекомендер-системах там є набагато більше знак питання, ніж оцінок. От, але і задача полягає в тому, що на місці знак питання поставити реально, скільки це би людина оцінила цей фільм, хоча вона не дала їй оцінки. І для того, щоб потім рекомендувати, а подивіться ще цей фільм, тому що система оцінила, що вона би той фільм на 5 оцінила, людина, і каже їй, а ви, напевно, захочете подивитися і цей фільм. Так? Вона визначає, що, наприклад, якщо Еліс оцінила в 5, так, оцей фільм, і Боб оцінив 5, то, напевно, що Еліс, інший фільм, який, наприклад, тої самої тематики, якщо вона оцінила 5, то Боб так само приблизно, напевно, оцінить 5. Це так грубо дуже, але логіка десь приблизно така. Це фактично в середньому результаті виходить. Якщо ми щось не знаємо, як в техніці, МП3 чи МП4, є, з яких ми не бачимо. Це не зовсім усереднення, це якби виявлення залежностей таких. Пошук суміжностей на графі. Так. І досить така нашумівша тема – це є автономні машини. Ще в 2009 році в Стенфордському університеті розробляли таку, правда, не знаю далі, яка її доля, машину, яка так само вчилася machine learning водити, їхати без водія. За допомогою датчиків і всього іншого.
От, і тепер, коли ви вже трошки плюс-мінус усвідомлюєте, що ж таке machine learning, я вам вже детальніше розкажу, от, які бувають класи проблем machine learning. Ну, тобто, і в залежності від класу проблем, там є свої методи і підходи для їх розв'язку. Тобто, фактично, якщо так не вдаватися дуже аж в деталі, бо тому що на перетині різних категорій так само існує ще якісь свої підкатегорії, от, але грубо є три таких широких категорій проблематики machine learning. Одна це є supervised learning, інша, друга, яка трошки ну, має спільного, але дуже багато є відмінностей. Це є unsupervised learning і третя, от, reinforcement learning, це якраз та, те, що було на останній картинці, з машиною, то в тренуванні машин використовується іменно підходи reinforcement learning. Що ж таке supervised learning? Тобто це такий, який, наприклад, найлегше зрозуміти, це є, коли ви, чому називається supervised? Тому що є якийсь типу вчитель, ну це не вчитель, але це ніби ми маємо вхідні дані і результат, ну результат це як, якби вчитель каже, що має бути? Має бути то. І ми маємо дуже великий об'єм даних, на яких можна вчитися. Тобто, наприклад, кажемо, що це є слони, це є леви. І потім даємо на вхід якусь вхідну інформацію, якусь картинку, і модель визначає, а що ж це є насправді. Тобто вона вже по тій інформації, на якій вона навчилася, їй дають зовсім невідому картинку. Це вона не подібна на того слона точно чи на того. Тобто, прошу? Ну, еталону не треба. Це, власне... Щось підтверджує. Тобто, ну, це, про що ви кажете, це є якраз тренінг дані, тобто, на яких тренується система. Тобто, хтось каже, що це є слон, це є лев, це є ще щось. Ну, це так грубо, тобто, ну, буде на тому найпростіше пояснити. Вот. Но эталон система автоматически в фоне же вырабатывает для себя. То есть мы не задаем эталон на фоне, но потом, объясняя те или иные объекты, мы эталон формируем, сама система формирует этот эталон, который будет сравнивать потом с другим объектом. Так. Тобто це є, вона собі формує модель, потім ми їй даємо зовсім невідомі їй дані, і вона, маючи ту модель, каже... Є определенный порог вхождения эталона в так. Це ймовірність, що це вона, звичайно, вираховує ймовірності і вибирає якийсь поріг, наприклад, 50%, якщо більше ніж 50%, значить це іменно те, що вона подумала. Ну, наприклад, така дуже вже елементарна задача supervised learning, це коли ви маєте, і це досить вже близько для того, щоб зрозуміти, що це таке близько вже більше до SQL-них задач, це є... Наприклад, ви маєте розмір будинку в футах і маєте ціну його. Тобто це є просто конкретні якісь будинки. От, наприклад, розмір 500 футів квадратних, ціна 100 тисяч. Так? Конкретні будинки. І фактично, потім ви хочете знати, що, наприклад, ви кажете, оцей будинок там має 1400 футів, а ну система, скажи мені, скільки він міг би коштувати. І вона визначає, приблизно, ну, фактично, по тих даних, яких вона натренилася, скільки він міг би коштувати. Тобто це дуже така от елементарна, але просто, щоб ви розуміли, що там може бути і багато вхідних отих атрибутів, тобто не тільки площа, там дуже багато вхідних даних, і в результаті вона каже вихідні дані, які вона натренилася і вона може оцінити. Тобто якщо буде суддя міського суду, то може сказати, що ну, якраз перевага machine learning в тому, що вона якби не піддається корупції. Хіба що якщо закласти спеціально в неї цю властивість, то напевно вона буде так. Ну, а для чого визнавання?
Тобто, фактично, що тут є супервайзенням? Тобто, тут є, ми кажемо, що от будинок, який має 500 футів квадратних, він коштує 100. Будинок, який має там 1500 футів, він коштує там 300. Тобто, ми кажемо, скільки він коштує, ми вчимо її. От, і це є якраз це слово supervised. Тобто, що є якби якийсь такий наявний вчитель, який вчить, вчить як має бути виглядати результат. Ну і тут в загальному так описана ціль. Тобто комп'ютеру надається вхідні дані і бажані результати. І ціль є знати якісь певні правила, як оці конвертувати вхідні дані в результат, навіть для невідомих раніше даних. Фактично вже в такому формальному вигляді ця проблема представляється в вигляді матриці, де рядочки – це є окремі факти. Тобто тренінг екземпли, їх ще називають. А стовпчики це є, відповідають певним, ну, це називається фічі, тобто якісь характерні особливості, які можна виміряти. Це може бути як і числові характеристики, наприклад, площа, може бути так само категорія, припустимо, в місті, за містом, там ще як, тобто якісь певні характеристики, від чого залежить кінцевий результат. І тут, власне, кінцевий результат для кожного випадку, якийсь кінцевий результат. Тобто це ото, що типу надає вчитель для навчання, а це вхідні дані, у яких має отримуватися отой результат. І якби задача отак вже в математичному такому вигляді, задача знайти отаку-ту функцію h від x, яку називають hypothesis, чи hypothesis function, яка, в принципі, якщо взяти і ставити x, тобто x це що? Це є якийсь рядочок, тобто рядочок змінних. То вона приблизно буде дорівнювати y. Тобто і ставити оцей рядочок в неї, вона поверне приблизно щось ото. І основній масі алгоритми працюють таким чином, що вони підбирають таким чином ту функцію, щоб мінімізувати різницю між то, що дає гіпотеза, і то, що є насправді. І, відповідно, ми маємо класичну задачу мінімізації, там використовується і алгоритм, метод найскорішого спуску градієнтного, і багато інших задач, які побудовані на мінімізації якоїсь функції, тобто мінімізації тої похибки. Це, як воно вже представляється, ця задача supervised learning в математичному вигляді. Задача supervised learning має в собі дві таких великі класи підзадач. Одна це є regression problem. Чому вона називається regression problem? Тому що вона якби вираховує якусь неперервну функцію позаданих даних. На відміну від проблеми класифікації, яка класифікує дещо, тобто каже, вибирає дещо з певної категорії. Тобто це є пішохід, це пішохід, це є мотоцикл та там вантажівка. То задача регресії полягає в тому, щоб знайти якусь неперервну функцію. Тобто числову якусь функцію, задаєш вхідні дані, воно тобі якийсь числовий результат повертає. І через те, що це зовсім різні задачі, коли ви хочете щось неперервне передбачити і дискретне, яке має зовсім такі нечислові властивості. Тобто, якщо ви маєте категорію 1, 2, 3, 4, і це є категорія, це означає, що 2 краще, ніж 1, там, чи 3 більше, ніж 2. Тому що це є дані категорії. А в числах це означає, що 2 більше, ніж 1, 3 більше, ніж 2. І тому це зовсім різні задачі регресії і категоризації. Те, коли перетинається. Насправді, якщо є бінарна класифікація, то визначити так чи ні, то логістична регресія підходить для такого, щоб класифікаційну задачу вирішити.
Ну так, але в нас... Тобто, в принципі, регресійні моделі можуть працювати... Так, логістична регресія, власне, але вона в кінці кінців так само мапається на ймовірності, тобто, якщо ймовірність вона визначає 0, то тоді це буде результатом 0. Якщо ймовірність там, ну не 0, там 0,25. 0,75, значить це є одиниця. Так, вона знає того, що, в принципі, вони так до приймаються, що регресія і класифікація. Ну і така підзадача регресії, це лінійна регресія, вона, ну це якби звичайна, оця функція гіпотези, це лінійна функція, і як бачите, вона тут не дуже гарно справляється з наближенням. Ну бо тут виглядає, що це якась би квадратична функція, щось таке. От, і лінія не дуже на ту схему лягає, тому що якщо далі воно піде одесь отак, а лінія піде вверх. Ну, воно не буде нормально апроксимувати. Хоча є методи в лінійній регресії, які дозволяють цього позбутися. Тобто ми беремо, зокрема, цю площу в футах, множимо так само в квадраті, можемо брати в кубі, в результаті ми отримуємо поліном будь-якого степені. Так, і, в принципі, лінійна регресія перетворюється вже в набагато складнішу тут конфігурацію, ніж лінія. Ну, тут лінія, тому що це є одна тільки фіча, тобто один атрибут. Якщо є, наприклад, два, то це вже буде там площина. Три – це вже якась об'ємна штука. І взагалі в задачі є таке поняття як cost function, тобто це є, власне, кумулятивна якась помилка, як оціняє система, ну, по натренених даних, як вона оціняє вихідні дані. І задача це мінімізувати оцю cost function. Тобто більш, ну, можливо, навіть всі алгоритми, що вони роблять, це мінімізують ту функцію коста, тобто функцію похибки. І вона може бути така, як середнє квадратичне відхилення від правильного розв'язку, так само може бути в залежності від тип задач інші функції похибки. Ну і тут я вже заходив наперед, це є проблема класифікації. Проблеми класифікації вихідними даними не є там якесь число 1, 2, 3, 4, яке означає якусь категорію. Там вони представляються в вигляді векторів, і кожен біт означає, яка це категорія. Тобто це є перша категорія, друга категорія, третя категорія і так далі. Тобто якщо буде там 200 категорій, то це буде такий вектор на 200 значень. І вони дуже класно лягають, наприклад, на нейронні мережі, які, в принципі, дуже класно справляються з задачами класифікації. Так. Може, зараз буде ж таке загальне пояснення. Може, по зі які ще питання? Потім. Прошу. Так, так. Тобто це можна навіть розв'язати з методами. І напрям буде визначати, до якого типу той об'єкт буде відносити. Правда? Для лінійної регресії точно. Тобто якщо у нас є ваги біля кожної цієї, то фактично тренування системи це є такий збір компонентів вектора. Так, коефіцієнтів. Ну, бо лінійне рівняння це... Величина якого вектора, якщо так, динаміки, буде визначати, до якого класу об'єкту, то ну, розмірність цього вектора – це кількість ознак плюс один. Ну, а нахер це просто коефіцієнт, який... Тобто, сценар розпізнавання фактично зводиться по більше, там, потужніші апаратні потужності. Так. Так. І зараз, в принципі, оскільки потужності постійно збільшуються, зараз дуже є перспективи в тому, тому що раніше це би дуже дорого коштувало, зараз ці технології стають доступними фактично для всіх. І тим легше його минути. Враховуючи, що тепер є і для війна, якщо така безстрельна ловушка, то він сприймає те, як ловушка йде, і він промазує, правильно? Ну, чим розумніша система, тим її важче обманути. Коефіцієнт більше буде. Ну так, тобто... І машина помилить.
Це залежить від точності датчиків і вхідних даних. Тобто, якщо вхідні дані неправильні, відповідно, система може дати неправильну відповідь. Скільки параметрів ви будете аналізувати? Відповідно, у вас буде точність. Якщо ви будете аналізувати тільки температуру, то нема проблем. Якщо ви будете аналізувати температуру плюс динаміку тої температури, у вас буде набагато краще. Тому що ваша заход то буде набагато менше. Якщо ви відмовляєте на вас, то політики там. От і в загальному, фактично, workflow чи data flow того supervised learning, він виглядає таким-то чином. Тобто спочатку ми препроцесуємо дані, фактично готуємо їх дані. Це те саме, що робиться в data mining. Там видаляються якісь непотрібні дані, збираються якісь дані, ті, що від яких щось залежить. Тобто готуємо, щоб вони були в нормальному вже вигляді. Після того робиться така операція, яка називається семплінг. Що це таке? Це розбивається фактично ті вхідні дані, які ми маємо, на дві частини. Одна частина – це для тренування, а друга частина, що дуже важливо, для перевірки. Тому що на цій частині ви не тренуєте, це якби такі дані, які система не знає, які ви, по ідеї, могли би взагалі не мати, а просто вам пізніше прийшли. Але оскільки ми не хочемо чекати, поки нам прийдуть нові дані, тому ми частину з тих даних, вже, які ми маємо, віддаємо суто на тестування, наприклад, там 30%, щоб перевірити, чи наш алгоритм працює правильно. І там 70% беремо суто для тренування. Після того, що робиться? Робиться якесь препроцесування даних. Воно, зокрема, і з тестовими даними так само може робитися для того, щоб певні ще неточності усунути. Після того йде тренування власного алгоритму, потім ми тренуємо, оптимізуємо параметри, дивимося, що в результаті вийшло, і вибираємо якусь з моделей machine learning. Тобто є дуже багато на одну і ту саму задачу, може використовуватися різні дуже алгоритми, дуже багато підходів, навіть в тому самому алгоритмі можна різні параметри підбирати. В результаті ми отримуємо якусь фінальну модель. От. І завдяки тому, що ми маємо тестові дані, ми можемо потім оцінити, а як ми ж натренили, чи ми якісно натренили, чи потім в ті вхідні дані ми правильно даємо тобто результати, чи вони зовсім відрізняються від тих, що є отут. У вхідних даних так само є. Що йдеться на вхід і що має бути результатом. От, а власне вже готова модель, вона власне бере те, що на вхід, дає результат, і ми можемо вже звірити, чи вона десь такий самий результат, який був насправді, чи щось інакше. Це власне перевірка моделі. І коли ми вже заспокоїлися, вже вважаємо, що наша модель супер-пупер така налаштована, оптимізована, ми можемо тоді для нових даних її застосовувати і вже користуватися нею постійно. Тут ще може бути потім дотренування тої моделі, то, що Марта питала. От, але зрубше отак відбувається цей supervised learning. Тут, походу, ще є дуже багато таких допоміжних методів для того, щоб це все покращити, оптимізувати. Це фактично ціле мистецтво, як зробити так, щоб в результаті дати дуже точний результат. Можна. Фактично наша задача, коли ми робимо таку штуку, припустимо, у нас вже є якийсь каркас, наша задача просто побудувати правильну модель, ми її перевіряємо на тестові дані, якщо не добре, викидаємо цю модель. Робимо іншу або міняємо якісь параметри, поки ми не доб'ємося якихось прийнятних результатів. Але параметри, я розумію, є двох частин. Одні параметри – це є параметри моделі, яку ми задаємо, другі параметри система рахує собі сама на основі таких даних. Тут спочатку треба готувати початкову вибірку, грубо кажучи, так. Ви будете людині на фотографію працювати, так? Ти всі судовуєш системи, система зберігається за тим, що ти не сама фотографію незалежності, за комунірності і це все. Після чого вона готова, бо то ти ще протестуєш її на статистичі фотографіях, ти скажеш, окей, достатньо, вона готова поступати до цього розпізнавання. Далі процес цієї роботи. Це про дотренування. Ти можеш або сам доготовувати її якісь навчальну вибірку, або тобто, якщо, допустимо,
можу інші граміти. Бо система таке розпізнає там доволі високу ймовірність, там, це там забачить, там, відносить до якогось там типу машин, наприклад, так? То вона може донести корекцію, типу, власну свою з цієї комплексу до розпізнавання. Окей, давайте ми так не встигнемо, будемо відхилятися на кожний слайд, бо там ще трохи є слайдів. От на відміну від supervised learning є unsupervised learning. Чим він відрізняється? Ну, він кардинально відрізняється тим, що нема міток, тобто фактично нема результатів. Є просто якийсь набір вхідних даних. Так? І ціль його не знайти якийсь результат, тому що результату взагалі нема. Тобто нема вхідних і входу і виходу. А є просто набір якихось даних, набір якихось прикладів, і треба знайти якісь скриті структури, тобто взаємозв'язки між тими даними, як їх можна погрупувати. І так само, відповідно, якщо нема в нас результату, то в нас не може бути якоїсь такої похибки або, як в reinforcement learning, це нагорода, яка дається за правильні дії, для того, щоб перевірити потенціальне рішення. Ну, фактично, передбачуване рішення. Чи воно добре, чи воно помиляється. І от чим ще відрізняється supervised learning від unsupervised? От якщо в supervised learning ми маємо, наприклад, дві фічі, це є X1, X2, яке каже, що якщо X1 таке, а X2 таке, то ми получаємо кружочок. А тут, якщо X1 таке, X2 таке, маємо хрестик. Так? То unsupervised learning такого нема. Тобто є просто якийсь X1, X2. І їх треба знати. От, наприклад, іменно ця задача може полягати в тому, щоб знайти такі групки, одну групу і другу групу, яка, в принципі, які далеко одна від одної знаходяться. Тобто задача кластеризації. Зараз ще на рівні математичної вже такого моделі це є, відрізняється від supervised learning до того, що нема отих от результатів, ну і відповідно нема функції гіпотези. Тобто немає розвитку, система не має математичного розвитку, прямого. Ну, це є, не є функція знаходити розвиток. Тобто система unsupervised learning, в неї зовсім інакші задачі. То нема що розв'язувати, тобто тут зовсім інакше використовується принцип. І які, наприклад, задачі вирішуються такі? Наприклад, маєте соціальну мережу. Там якісь є люди, вони по певним характеристикам між собою зв'язані, і треба знайти якісь групи, які там певним чином вони між собою зв'язані. Там, або, наприклад, є астрономічні якісь дані, так само знайти якісь там сузір'я, чи там інші між собою пов'язані речі. Ну і така, напевно, самозрозуміліша фактично модель використання unsupervised learning, це є сегментація ринку. Ну, це як, може, кому? Тобто ми знаходимо якісь певні категорії людей, потім з різними сегментами працюємо по-інакшому. І, відповідно, досягаємо кращих результатів фінансових. Ну і основна задача, от якщо є unsupervised learning, це є дві задачі. Це є регресія і класифікація, то тут основна задача – це є кластеризація. Тобто, фактично, маємо якісь, скажімо, якісь точки, і треба їх розмалювати правильними кольорами, якщо так дуже примітивно це висловити. Тобто знайти якісь групки. Ну і є дуже багато методів, понад 100 таких публікованих методів, як, власне, знаходити ті групи даних. Одні з них це базується на центрі комусь, тобто фактично знаходиться центр, і що ближче до центра, це вважається одна група, а що ближче до іншого центра, інша група. Причому це є ще задачі, як ті центри знайти, але фактично, по суті, вони базуються на принципі знаходження центру і відстані від нього. Є метод, наприклад, expectation maximization, який базується на розподілу.
Він, зокрема, базується на гауссівському розподілі, і він може знаходити, що от деякі дані, що вони розподілені по гауссівському розподілу, знаходити групки таких даних. Так само є інший метод, який базується на, власне, на густині. Тобто, де більша густина точок, він вважає, що це є окремо якийсь кластер, потім густина падає, значить, це вже інший якась, інша область. Можна мене таке питання? Можна. Поверни, будь ласка, перший слайд. Чому ви вибрали тут дві групи, а не три? Очевидно, що група коричнева скорше ділиться на дві групи. Розумієш, оця... Ну, то, що я казав, що є алгоритм один, який підбирає, скільки ж може бути точок. Ну, а тобто, ні, мене цікавить, тут ми шукали дві групи, чи ми шукали довільну кількість груп і... Ну, тут наразі шукали точно дві групи. Ага, все, дві питання. От, ми шукаємо дві групи, дивимося, скільки буде, наприклад, сумарна відстань від тої точки до цих груп, так? Ми шукали дві групи, потім ми візьмемо, наприклад, три групи. Тобто воно візьме, наприклад, цю точку і цю точку. Подивиться, що сумарна відстань від тих точок до тих груп менша, значить краще нам брати три. Тому що, в принципі, вони групуються краще на три групи. Тобто це ви обвертите все-таки якісь фізичні або фізіологічні параметри, так? Так, тобто на вхід даються певні... Важливі, так, звичайно. Тобто все базується на важливих якихось властивостях, від яких може залежати щось, поведінка, тобто чи... Ну, якісь характеристики. Так. Ваговий коефіцієнт. От і третій такий, така дуже велика група алгоритмів machine learning, тобто одна supervised learning, друга unsupervised, і третя це reinforcement learning. Це є, фактично, вона використовується для тренування, от, наприклад, машин там, чи інших там, чи роботів, для того, щоб натренувати їх робити якісь дії. Зокрема, я бачив навіть відео, як два квадрокоптери жонглюють жердиною між собою, так перекидають, один ловить, потім той перекидає йому, той ловить. Це ще на порядок складніша система, тому що це два різних об'єкти між собою, мають ще комунікувати. Складніше є, що футбольні змагання роботів. Тобто, фактично, задача reinforcement learning – це є без якогось такого вчителя, який явно каже, що має бути результат такий, наближатися до якоїсь цілі. І зараз розкажу, що це за ціль. Ну, щоб розуміти, що це за ціль, треба розуміти відмінність reinforcement learning від інших методів machine learning. Тобто, нема вхідних-відхідних пар, так як в unsupervised learning. Якісь неправильні дії, вони не є, явно коректуються, що кажуть, ти неправильно зробив, ну, машина неправильно поїхала. Такого нема. Замість того йде максимізація якогось такого кумулятивного і нагороди. Тобто робиться за певні дії, переходи між певними станами, є певна нагорода або штраф, наприклад. Відповідно, якщо більша нагорода, то система знає, що їй треба рухатися в тому напрямку більшої нагороди, і вона робить певні дії, щоб цього досягнути. І фактично є, фокусується на онлайн-перформансі. Що це означає? Ну, тобто, що досягати більшої нагороди, а нагорода визначається тим, щоб вона, ну, той, хто визначає нагороду, він визначає, як же система має ідеально поводитися. І тут така постає зразу задача, чи ну, така дилема балансування між експлорейшеном і експлойтейшеном. Що це таке? Тобто експлуатація – це ви вже щось натренилися, ви знаєте, що якщо там, не знаю, нахилитися отак забагато, то можна впасти, так? І ви це знання використовуєте і вже не нахиляється, так? Вписався чи не вписався? Так. А експлорейшен – це означає, щось ви пробуєте таке, що ви раніше не пробували. Наприклад, пробуєте літати, так? Тобто система потрошки пробує щось нове і дивиться, як їй виходить. Якщо пробувати тільки нове, то можна тільки падати і там ще щось робити. Якщо потрошки пробувати щось такого
і робити то, що багато того, що, що вже вмієш, то в принципі можна рухатися до якогось позитивного результату. Ну і тому важливо знайти правильний баланс між тим, що ви хочете щось знову попробувати. Ну це те, як в реальному житті. І тут фактично отака базова модель реінфорсменту – це є. Ви маєте якийсь набір станів, маєте набір дій, які може система робити, маєте правила, як відбуваються переходи між станами. Так само правила, які визначають нагороду. Тобто, якщо система, скажімо, була в якомусь стані, що вона, типу, ну, робот впав на землю, і вона перейде в стан, що, що він нормально вже рухається, відповідно, дається йому нагорода. І система таким чином знає, що треба, от я робила, щоб встати там, я робила такі-то, такі-то дії, давай я зараз зроблю і отримую нагороду. От таким чином вона навчається. Ну, таким чином вона використовує існуючі знання, але вона так само може пробувати щось то, що вона раніше не робила. Звичайно, вона може отримати і штраф, але може отримати і так само дуже велику нагороду, і тоді це якраз би позитив. Ну, навіть і штраф, і нагорода – це так само позитив, тому що штраф, система знає, що такого робити не треба, нагорода, вона знає, що треба так наступний раз так само зробити, і тоді буде отримати така-то певна нагорода. Тобто, фактично йде задача максимізації нагороди. Ну і правила, які визначають, щоб от та система зрозуміла, а в яких вона станах. Бо якщо не розуміти, в яких станах, то вона не зможе обчислити той нагород, яка є. От, ну зараз буде вже такий ліричний виступ в Machine Learning в Azure. Ну і експеримент, як це дуже легко зробити, тому що чим нові технології, то, що вони прижилися, чим вони мають відзначатися, тим легким порогом входження. Тобто зараз Machine Learning дуже легкий поріг входження, вам достатньо, наприклад, послухати якийсь курс, щоб ви взагалі розуміли базові якісь алгоритми, і ви можете, використовуючи вже готовий сервіс, використовувати ті алгоритми і показувати якісь результати аналізу. От. І іменно оцей рік він чим знаменний тим, що і Amazon, і Microsoft випустили свої рішення в клауді готового machine learning. Тобто то, що вони раніше використовували тільки для своїх потреб, зараз використовується, може використовуватися на загал, тобто як сервіс. Є до того ще якісь питання? Я би хотів уточнити просто своє розуміння unsupervised learning. Дали так ближче на задачі, ближче до того. Ми, наприклад, скоплюємо в системі соціальну мережу, так? І кажемо, скажи нам, про неї щось, ми ще самі не знаємо, що. Вона нам каже, ой, люди з великими очима добре малюють. Такого плану задачі рішається? Так, зокрема, такого плану. То вона сама шукає залежності і нам говорить... Вона може навіть знайти такі залежності, що, ну, в таких характеристиках, що, що людям навіть не зрозумілі ті характеристики. Так? Але вона може зрозуміти ті залежності і сказати, що ця група чимось відрізняється. Так? Ага. Між іншим, тут недавно вийшла стаття цього технічного директора Netflix, інтерв'ю з ним, де він розказував, як вони тренували свою мережу, то і їхня мережа, так, ці всі фільми там створили десятки тисяч категорій, тобто як категоризуються ці їхні фільми. Тобто там доволі цікаво. А практично шукається ключ, який був щось спільний для правильного пункту, правильно? Так. Ну, але на відміну, наприклад, від дата-майнінгу, які людина, в принципі, сама мусить побачити, там її треба гарно візуалізувати. Припустимо, щоб вона побачила, що, наприклад, от є якісь сезонні залежності, що, наприклад, продажі там перед Різдвом, як завжди, там, наприклад, в Штатах, вони там зростають. А потім падає, потім ще якісь залежності. Людина бачить, і вона це типу, розуміє і може це якось застосувати. То Machine Learning, він це все розуміє, ну, тобто, не для того, щоб показати, що от є такі, наприклад, такі залежності, для того, щоб потім їх використати для своїх же задач подальших. Тобто, для того, щоб
приймати якісь рішення на основі того. От і тим, наприклад, відрізняється від датамайнінгу звичайного. Так, давайте про Ажур. А ні, то ще тут слайди є. От це, ну, це 2014, я сказав, 2015. До цього року фактично machine learning розвивався, якби така власна технологія, яка використовується суто для цілей, ну, якоїсь великої корпорації, зокрема Microsoft. Тобто спочатку вони використовували, починаючи 1999 року, для фільтрації спама, потім використовувалося в пошукових машинах, в 2005-му в датамайнінг, це був датамайнінг. Ну, потім рухалося далі. В 2012-му це вже дійшло до розпізнавання голосу. От, і в 2014-му вони вирішили, що вони вже можуть це оформити якісь абстрактні сервіси, які ви можете самі сказати, що ж вам потрібно від них. І як взагалі виглядає той machine learning, що він складається в клауді? Тобто є такий ML Studio, Machine Learning Studio, це є веб-аплікація, де ви можете задати в графічному вигляді, я потім зараз покажу workflow, як що робити з даними, як їх тренити. Це робить Data Analyst. Тобто йому не потрібно мати якихось девелоперських навичок для того, щоб зробити цю роботу. Після того публікується вже натренована модель як сервіс. Девелопер собі пише або з веб-аплікації, або з мобільної аплікації, або це так само може бути і аналітик даних, який з Power BI або дашбордів вибирає тип, ну, фактично задає на вхід, наприклад, дані, отримує результат. І абстрактно, тобто це може бути що завгодно, не обов'язково, що ви даєте там пару чисел на вхід, отримуєте розв'язок. Можете давати картинку на вхід, отримали відповідь, хто це є. Тобто, хто це є з соціальної мережі, наприклад. І дані вона може брати, зокрема, з того HD Insight, з Azure Storage, з десктопних даних. Ну і, напевно, ще з багатьох якихось сорсів брати дані. Зокрема, і зберігати так само результат. От як це, власне, ML Studio виглядає? Тобто тут є фактично ті різні кубики, які можна сюди закидувати. Потім ви зв'язуєте їх, наприклад, з виходу отут кубика, який називається Split. На вихід йде якийсь датасет, і ви його закидуєте іншому кубіку, який приймає на вхід датасет. Наприклад, цей називається train model. Він приймає параметром датасет, і іншим параметром це є алгоритм machine learning. Це є двокласовий там boosted decision tree. От. Але суть в тому, що вам не обов'язково знати всі алгоритми, ви можете знати, як працює один алгоритм, його застосувати. Потім, наприклад, ви застосовуєте, бачите, що він вам щось недобре робить. Ви там або погуглили, або подивилися інші алгоритми, попробували. І чим хороший machine learning, що завжди, якщо ви маєте тестові дані, ви можете на них перевірити, чи ви нормальну модель зробили, яка вам покращується, чи, ну, чи ви знаєте, куди ви рухаєтеся, чи в правильному напрямку, чи щось вибираєте краще, чи гірше. От, і зараз я вам покажу, як зробити експеримент. Так. Тут, напевно, треба включити, щоб я бачив собі. Дуплікейт постав. Так,
Так, я вже вроді логувався, що... Фактично зараз, якщо просто використовувати для таких цілей навчання, тобто не публікувати і потім використовувати це як в комерційних цілях, то це безкоштовно. Тобто головне зареєструватися і ну, мати цей майкрософтівський аккаунт, і можна заходити, пробувати, є купа готових вже, готових моделей, ви можете собі їх з дуже прикольним описом, і можете їх собі загружати, дивитися, як вони роблять, і по аналогії зробити щось своє, вже застосувавши на свою якусь предметну опис. Воно рахує, допустим, я там не бачу, що там часто з одного аккаунту закидають дані для якогось там аналізу. Не перекриваєте людей канал? Чи ми сприймаємо? Я щось не зрозумів. Якщо ти, допустим, раз, ти вже базово, якщо ти там кожен день будуть 10 разів закидають дані, ну, суть в тому, що ну, та система, яка безкоштовна, вона працює по такому залишковому принципу. Тобто там є якісь залишкові потужності, так, які і так не використовуються. І безкоштовні користувачі користуються тими фактично ресурсами клаудними. Тобто воно може трошки повільно працювати, там, ну, тому що це і безкоштовно. Але ви можете скільки завгодно, хоч цілий день там, зранку до вечора там, закидати дані і робити все, що завгодно. Так. Ми ще мали, напевно, подивитися. Наверху дисплей сетінгс переключився. Це вступ до експерименту. Хтось вже догадується, що... Там написано. Ой, блін, ай-яй. Спалився. Ну, тобто, суть проблеми зрозуміла. Було багато людей. Так, даємо наступний слайд. Взагалі можна переключити на наступний? З кипом вийде з Ютуба. Фактично, ну, більш ніж 100 років тому, коли цей корабель стикнувся з айсбергом, загинуло 1500 людей з 2200. Причому ну, це не було такі якісь історичні часи, де ми маємо тільки легенди. Там є точні дані, які були пасажири, як вони називалися, ну, скільки вони заплатили за проїзд, звідки вони їхали, в якому порті сідали, чи то жінки були, чи вони їхали з родичами, ну, з дітьми. І для цього є, відповідно, на Kaggle виставлений. До речі, щоб ви знали, Kaggle – це є такий сайт для ком'юніті по machine learning, де можна, наприклад, виставляються якісь певні задачі, які треба вирішити, вони, або за якісь то, що ви просто отримуєте перше місце там, по очкам, тобто, що ви дали найкращий результат, або є якийсь приз, там призи бувають і до 100 тисяч доларів. Якщо ви отримаєте перше місце і розв'язуєте саме кращу ту задачу. А в чому задача? Наприклад, приходить НАСА і каже, ми тут нафоткали телескопом Хаббл багато різних галактик, прокласифікуйте, там є 20 різних форм галактик, прокласифікуйте, яка із них на кожній полиці. Типу, хто найточніший, чия модель буде найточніший, тому, наприклад, 300 тисяч. От і тут власне той датасет, Titanic датасет, який дається Kaggle, там можна його звантажити у тому лінку.
Там є не 2000 результат рядочків, скільки було людей, а є 891 рядочок і 12 колон. Як бачите, які колонки? Номер passenger ID. Це просто номер. Ну, якщо вже в контексті machine learning, то номер вам нічого не означає. Якщо ви навіть 13-й номер не означає, що ви будете менш щасливішим, ніж то, хто в кого 7. Так? Тому що це є неважлива характеристика. Тобто там сім'я. Якщо сім'я, то там хочеться всі підряд. І виходить не рядочок. Ну, не факт. Тобто це тут просто табличка автогенерованих номерів. Номер по порядку і все. Так. Тобто їх десь там, можливо, навіть не спочатку, коли вони сідали, вже потім, коли вже шукали, де хто чи вижив, чи не вижив, їх просто дали в табличку. Ну, як вийшло, так і вийшло. От survived – це якраз наша отой результат, то Y. Але це є не регресія, тобто не може бути наполовину вижив там, чи як. Це є задача класифікації. Або вижив, або не вижив. Тобто два стани. Далі є така колонка, як пасажирський клас. Було три класи, 1, 2, 3. Ну, відповідно, залежить від класу, тому що якщо людина їхала в третьому класі чи плила в третьому класі, значить якісь там вимоги більші до безпеки, і там, напевно, в першу чергу дали якийсь, можливо, член або щось таке. Відьма наоборот. Це ім'я. Ну, ім'я мало що дає для machine learning, тому що, ну, якщо би не було статі, то по імені machine learning міг би сам якось таким чином ту стать, ну, скажімо, собі внутрішньо виводити, скажімо так. Тому що в другому класі 90% чоловіків загинуло через те, що там хтось вирішив, що тільки жінки і діти спочатку, скажімо, йдуть в човни. Такі правила. Ну, я проти того нічого не маю, я маю на увазі, що отут є залежність від колонки статі. Якщо б тої колонки не було, то можна було пробувати використати нею, бо фактично ім'я людини, ми, в принципі, по ньому є якась прив'язка до статі, і machine learning би сам виводив цю статі. Тут ще можна, знаєш, перевірити просто вхідні дані, тобто заставити, проаналізувати імена, щоб знайти, чи не нам помогти там, допустим, статі, або нам такі імена. Ну, то, ну, це є вже ціле мистецтво, як ті дані привести вже до такого класного стану. Це здається сам ML для того, щоб перевірити такі дані. Так, звичайно. Вік, від віку так само, напевно, залежить багато чого. Це є от колонка CSP, це є кількість або братів-сестер, або там чоловіка-дружини. І ще одна колонка, парч, це є кількість батьків або дітей. Ну, тут нема кількості, там, наприклад, двоюрідних братів. Наприклад, там, якщо хтось з тьошою їхав, там теж тої дані нема. Там, наприклад. Якщо хтось їхав в компанію з сусідами, це ж нема. Але це фактично так само є важливі дані, тому що якщо їде група людей, вони з собою якось зв'язані, тобто це якось відображається на тому, чи вони врятуються, чи не врятуються. Квиток, ну, від квитка теж можна робити якийсь аналіз, там, наприклад, якщо є там слово PC, там, чи є, ну, але наразі такої великої залежності побачити важко. Якщо місце там, де був удар, значить велика ймовірність, що він загинув. Якщо місце, де я вдарив, ну, значить Є ще таке от кабін, то номер, але це, напевно, тільки вже для якогось першого класу, якому давалася конкретна ім'я. Ну, тут відплата за проїзд так само, напевно, залежить. І є ще такі останні колонка, називається Embark. Це є звідки, з якого порту людина вирушала. Тобто це з трьох портів було різних. От. Фактично тут перші 6 рядочків, там є 891 рядочок. Так. На такому сайті datascientist.com вже зроблено machine learning для тої системи, яка визначає, от, виводити
клас, стать, інші параметри. Вона визначає, чи вижила би та людина з такими параметрами, чи не вижила. Зокрема, можете вибрати, наприклад, свої параметри, подивитися, вижили би чи не вижили. Я вибрав і, на жаль. Міша, в якому класі ти? Прошу? В який клас ти себе записав? Ні, не в клас записав, а в клас. Я ж... Чи в перший, чи в другий? Вроді в другий. Перші, то там були і квитки, і по 100, по 500 баксів, що на той час це були дуже величезні гроші. А є селекція між, допустимо, командою і пасажирами? Тут, тут нема атрибуту, чи це є команда, чи це пасажир. Тобто тут в тому датасеті є ті, але невідомо, чи це команда, чи це пасажир. Тобто це є теж важливий який атрибут, який, в принципі, упущений. Так, може бути, що ціна, то й то команда, то він безкоштовний. Так що ця характеристика може неявно бути в ціні. Не в ціні, але якщо він в команді, він може зобразити, що, вибачте, треба швидше догляд давати. Ну, не факт. Тут вже загружений датасет. Зокрема, один я загружав просто як CSV. От, ну я можу показати, як це загружається, але це робиться просто тут плюс, вибираєте датасет з CSV файла і загружається. Просто не хочу зараз на то тратити час. От. Давайте краще зробимо експеримент на основі цього. Тобто робимо новий експеримент. Чистий, з чистого листа. Зокрема, можна вже готовий брати і подивитися, як він працює. Ми будемо робити це з нуля. Так що там хтось намахується. Так. Ну, що починається експеримент? Спочатку треба вхідні дані, без вхідних даних ніяк. Тобто ми беремо, ні, це тут сейвер датасет. Беремо MyTitanium датасет. Взяли, так? Ну і ми хочемо, напевно, пощупати, проаналізувати, що це за дані. Бо ми зараз так загально подивилися, але так, щоб знати, які там розподіли, де там пропущені дані. Тобто ми беремо, стаємо на цю точку, що, можливо, важко було зразу догадатися. І в контекстному меню є Visualize. Дуже класний візуалізатор, де можете побачити, наприклад, якщо вибрати колонку, тут зразу показується розподіл. От по віку, зокрема. Тобто, фактично, найбільше було людей от такого там з 16 до 24 років. Тобто, молодих людей було найбільше. От. Крім того, можна подивитися, чи є пропущені значення. Зокрема, ми бачимо, 177 записів з тих 891 мають пропущені значення. З ними щось треба зробити. Тому що machine learning не любить. Прошу? Ні, це не було. Так, це не було взагалі, не було вказано. От, з ними щось треба зробити. Наприклад, дивимося по статі дані. Missing values 0. Да? То бачимо, що було більше чоловіків, менше жінок. Так само можна пройтися по інших категоріях, наприклад, що нас цікавить. Яка оплата була? То як бачимо, основна маса це було до 50 доларів. А скільки в оплаті місінгів? В оплаті місінгів зараз ми подивимося. Ноль. Відомо всім. От, якщо дивитися порт відправки, то два рядки є в порті, що два рядки без пропущених даних. Чому пропущені дані важливі? Тому що ну, machine learning не може оперувати з якимись невідомими даними, треба йому щось з цим зробити. Це або їх заповнити якимись середніми даними, але як в випадку з портом відправки, ну який може бути середній дані для порта.
Так? Тобто десь посередині було три порта, ми вибираємо середнє місце. Підібрали. Тому в такому випадку робиться, є два випадки. Якщо ви маєте мало таких експериментів, ви можете просто ними знехтувати і їх викинути. І це робиться, зокрема, навіть в тому воркфлові. Тобто мені не треба зараз лізти в ЦСВ-шку, викидати там дані, я зараз покажу, як це все робиться. А можна на основі других даних дозаповнити, які ви ще? Ну, от Руслан пропонує, просто взяти кількість намер, подивитися. Так, звичайно, тобто є всі ті засоби, навіть ну, більше то, що є, там, наприклад, в ETL, які можна з тими даними щось робити, комбінувати і приводити їх до такого нормального вигляду. Ну і зокрема, ми вже побачили, в віку є проблеми, 177 значень. Їх можна, ну вік, наприклад, можна заповнити даним з медіани. Що таке медіана? Ви знаєте, це якщо порядкувати якісь значення по зростанню, то то число, що буде посередині, наприклад, маємо, скажімо, 99 якихось чисел порядкувало, то 51 значення це буде медіана. От їх можна заповнити медіаною. Ну, найприємніше так рекомендують, що використовувати медіану. І ще десь було в класі. Є все. Тут нема місінг. Що ми ще будемо використовувати? У платі нема. Тут щось треба зробити. Окей. От, тобто ми проаналізували дані, ми вже приблизно знаємо, що від них, що з ними ще треба, які пропроцесування зробити, щоб їх перевести до нормального вигляду. І зараз швиденько це зробимо. То маємо дані. Далі нам треба що? Нам треба лишні атрибути, від яких нічого не залежить, очистити. Як це робиться? Є дата трансформації, маніпуляції з даними, і є така операція Project Columns. От ви берете на вхід даєте, от завжди видно, тут на виході датасет, на вході, бачите, тут датасет, на вході датасет. Тобто кожна ця точка, вона каже, що вона має на вхід або на вихід. На виході тут буде так само датасет. Ця операція, вона просто видаляє непотрібні фічі, і ми зараз це зробимо. Тобто вибираємо селектор колонок, кажемо, що починаємо з всіма колонками, щоб їх не перелічувати, і хочемо виключити певні колонки. Пасажир нас не цікавить, клас цікавить, name нас не цікавить, вік цікавить, то цікавить, білет не цікавить, і оцей кабін не цікавить нас. Порт цікавить, в нього була залежність. Що, серйозно? Серйозно, якась кореляція? Так. В survival? Так. Він розміщає залежність від того, де не сидіти. А, так, може, в нижчих класах таку і там поїхати? Ні, ну їх може просто, якщо люди досідають, тобто як виходить, ну, погрузка людей. В одному порті десь там розміщає, потім в другому десь. Тобто, якщо нема прив'язки до точного номера, то, відповідно, вони десь якось так в різних місцях були. Так, тобто на виході ми вже будемо мати без тих лишніх колонок. Далі нам треба почистити дані, в яких нема даних. Ну, ще така тавтологія. От, є такий кубик, називається Clean Missing Dyne. Тут що? Так. SQL Query. Якщо то під'єднується до SQL бази на вхідних даних, можна написати? Звичайно. Ні, це понятно, це повнюшка буде. Ми маємо на це датасет, щоб до цього сутрудничати. Ну, SQL можна писати на тими, хто ті SQL підтримує. Тобто, якщо ти береш дані з SQL сервера, пишеш SQL і отримуєш дані. Там є маніпуляції, щось апплайтер. Так, там є далі маніпуляції, і ви тими оперуєте категорії. Так, тепер нам треба почистити. В колонках, як ми бачили, вік є присутній, тобто ми включаємо. Ні, тут треба column names. Так, тобто вік був без вхідних даних.
Що там ще таке було? І це ще одна колонка, яка не мала всіх вхідних даних. Окей, зараз може там нас просто покаже. Почистили. Ну, тут, власне, метод очистки задається, тобто ми кажемо, що ми замінюємо на медіану. А якщо всі значення, всі в колонці, то медіану неможливо порахувати, якщо немає жодного значення. Тоді ми видаляємо цю колонку. Так, тепер нам треба почистити ці два рядочки, в яких не було значення порта, ми можемо просто зігнорувати. Як це робиться? Так само clean missing data, беремо ці дані сюди на вхід, вибираємо порт, begin, так, це є, якщо воно індекси кидає. Беремо порт і cleaning метод remove entire row. Там два рядочки, і ними можна знахтувати. От, тобто ми зараз фактично трошки почистили дані, тепер їх треба привести до вигляду, який придатний для machine learning. А саме сказати, а які дані числові, а які дані типу категорії. Тому що це важливо, бо числові дані можна якось апроксимувати, а категорії не можна, їх треба зовсім по-інакшому трактувати. Тобто для цього є metadata editor, і ми кажемо, що дані типу... Survived, клас, стать, що там ще є таке, і порт, вони є типу категорії, типу дані категорізаційні. І тут ми вказуємо make categorical. Зокрема, ми можемо зразу по ходу включити нормальні ім'я. Якщо тут не зрозуміло, p-клас, можемо messenger клас назвати. Ну, з метою економії, не будемо їх переназивати. Тут можна їх переназвати, зокрема, можна використати ще один цей metadata editor суто для того, щоб просто переназвати на якісь нормальні імена, щоб не переназвати їх в датасеті. От, і ще робиться такий крок, який називається визначення, що в нас є результатом. Це є наш цей survived, і кажемо, що це є label. Тобто, власне, то, що ми хочемо моделювати. Так? Після того, фактично, дані вже переварені, готові для machine learning. Далі вже починається machine learning. Ну, ще перед тим, як робити власне тренування, то ми робимо те, що я показував вам, split. То ми, що воно робить? Воно розбиває ті вже всі хідні дані на дані для тренування, дані для тесту. Тобто, що ми потренували, потім на тесті подивилися, а чи ж ми якісно натренували. І чи на якихось нових хідних даних, раніше невідомих, чи воно буде давати адекватні результати. Тобто ми робимо спліт, що 70% піде на ту частину, на цей бік, а решту 30% піде сюди. Причому можна робити не такий просто рандомний спліт, а називається stratified спліт, що це означає, що він, наприклад, ви вибираєте колонку, скажімо, ту ж survived, і воно буде в певній пропорції, скільки було survived, потім в спліті так само буде в training data такий процент survived і в test data такий процент survived, щоб були приблизно однакові розподіли. А він стабільно буде розбивати для тренінгу і для тестінгу, чи кожного разу по-іншому рандомно? Ну, дивіться, один раз робиться розбиття для того, щоб перевірити алгоритм. От, а коли ви вже все перевірили, все підібрали, то ви просто натренюєте вже на всіх даних повністю. Ну, я розумію, але поки ми перевіряємо, багато разів запускаємо, воно завжди по однаковому розбиває? Ні, кожен раз по-різному, але є... методи, які так само можуть оці цикли робити в себе всередині, то вони можуть одне і то саме розбиття використовувати багато разів. Тобто на тренінгових даних пробують той алгоритм і перевіряють той на тестових даних, які він дає результати. А тобто всіх запам'ятовували? Так. Вдалося
А якщо виконується від початку до кінця, звичайно, він проходить в цей спліт, тобто як воно сюди прийшло, то тут вже йде кожен раз рандом. Просто воно, оцей вже цикл йде після спліта, і тому він кожен раз не буде рандомізувати, якщо. От. Але ми зараз будемо простішу модель, просто щоб сплітнути дані. Після спліта в нас вже можна тренувати дані, тренінг – це вже суто machine learning. Тобто беремо train model, дивимося, що тут є. Ну, вхід untrained model, тобто це є власне алгоритм. Тут датасет. Ми беремо цей датасет, який ми підготували для тренування, даємо сюди. Для моделі вибираємо так, initialize model. Вибираємо цей задача класифікації, тому що ми маємо вижив, не вижив. І вибираємо оцю, то, що згадувалося, логістична регресія. Двокласова логістична регресія. Тобто все, що нам потрібно для того, щоб використати алгоритм, ну, звичайно, якщо би просто так писати на мові R, то нам треба було купа там щось підключати бібліотеки, там робити купа коду. Тут ви можете, просто знаючи, що є такий алгоритм, і він добре справляється з тим типом задач, його берете. Тут його просто маєте можливість вказати, з якими параметрами виконувати. Так, але тут воно показує, що щось йому бракує. Що бракує? Бракує вибрати, напевно, той лебел колам. Хоча воно би могло і само догадатися. Зрубайте. Так, після того тут модель буде тренитися. І що нам після того треба, так? На тренінгу моделі це щось таке абстрактне, яке ми можемо застосовувати вже на реальні дані. Тобто реальні дані ми маємо тут, так? І, власне, застосування це є операція скорингу. Тобто беремо score model, на вхід воно приймає натреновану модель, на інший вхід воно має датасет приймати. Ми даємо не той датасет, на який ми тренували, ми даємо зовсім інші, які навіть модель не бачила. Так? В результаті цього ми отримуємо датасет, але він буде містити не тільки те, що тут було, а ще буде містити те, що система передбачає. Тобто, чи при таких вхідних даних людина би вижила чи не вижила, тобто вже передбачено. І оскільки ми маємо в цих тренних даних і точне вже значення, тобто, чи в тому випадку вижив чи не вижив, то ми можемо порівняти, чи вона правильно догадалася, чи неправильно. І для цього є ще такий куб, який називається Evaluation. Evaluate Model. І ми даємо на вхід ту вже прораховану модель на тестових даних. Тут є ще один вхід. Це можна давати ще одну вже прораховану модель, але це треба ще трохи пару кубіків додати. Тоді вона просто порівняє вам, наприклад, що можна зробити? Можна перевірити на тестових даних, які характеристики, точність попадання, і на тих, на яких воно тренило. Зазвичай на тих, що тренило, мають бути кращі результати, бо воно ті дані бачили. Так? Відповідно, можна порівняти, наскільки вони там відрізняються. Так, і тепер після того, фактично, у нас вже експеримент готовий, будемо запускати його. Зокрема, на кожному тому виході, наприклад, де є датасет, можна візуалізувати. Правда, воно ще виконується, треба, щоб виконувалося. От насправді, якщо б ви мали платний хостінг, воно б вже виконувалося. Просто тут працює принцип залишковості, і воно там на якихось мінімальних ресурсах працює для того, щоб людина могла просто навчитися і не боятися machine learning, а, скажімо, бути з ним на ти. Ну і тут зразу галочками показує, що вже зроблено. Ну, оскільки тут дозволяється писати свої кастомні R-скрипти, я думаю, можливо, там, що там R. Ну, в суті, по любому, якщо це все, що то R і це, то що щось.
Вони ж чулі люди за рідки. О, готово. Все. Ну, тут пропонується зразу створити scoring експеримент. Що це таке? Тобто тут зараз ми, наприклад, експериментуємо, можемо там різні моделі, різні там цикли робити для того просто, щоб вибрати найпідходящіший алгоритм, найкращі параметри. От. А scoring експеримент це для того, щоб вже готову модель застосовувати для нових даних. Щоб не кожен раз його проганяти, а щоб дані прийшли, ми швидко її порахували. Дані прийшли, порахували. Так? Ну, зараз перед тим, як створювати, подивимося результати evaluation. Тобто тут є візуалізація. От можна подивитися певні характеристики. Тобто, ну, для того, щоб розуміти ті характеристики, треба трошки почитати про machine learning. Зокрема, тут, якщо оця лінія вона йде отак, то це фактично ми отримали те саме, що би рандом нам давав. Тобто ніякого ми результату не отримали, можна сказати. Чим ця лінія ближче от до цього кута, тим краще дані навчання. Тобто фактично на вхід ми, якщо б ми давали рандомні результати, наша лінія була б десь тут. А оскільки ми модель натренували, вона вже дає правдоподібні результати. А може бути гірше, ніж рандом? Ну, гірше, ніж рандом, це треба дуже старатися. Ну, це можна просто давати, натренити, але давати протилежні результати. Це буде гірше. А яка інтерпретація? Хто визначить? Ну, от, тепер дивимося. Внизу показуються різні ймовірності. Тобто, з ймовірністю 90 до 100%, Оці рядочки, вони пішли з ймовірністю від 90 до 100%. Серед них було 9 позитивних. Так? Тобто, що реально люди вижили, і ми вважаємо, що ми будемо вважати, що оці от всі від 50 і вище, що вони в нас вижили. Так? Але реально, от тут два не вижило, з тих, що ми вважали, що 70-80% виживе, реально вони не вижили. А тут вже, коли вже доходить до 50%, виходить, що насправді, хоч ми будемо вважати, що якщо ми візьмемо за межу 50%, то насправді 18% тих, які не вижили, модель скаже, що вони вижили. Так? А тут це навпаки. Тобто, це є ті, що ми будемо вважати, що вони не вижили. Тобто, фактично, де є якась частина, які насправді вижили, але ми їх припишемо до таких, що їм не повезло. В ідеалі та сума позитивних екзамплів має співпадати з тим, що було на початку фільмів. Так. Це всі позитивні приклади. Ну, фактично, то ті, що вижили, ті, що не вижили. А тут, як ми їх розподілили по ймовірностях, що модель думає, чи такі дані з такими результатами могли вижити, чи не могли вижити. Ну і це є ще таке ціле мистецтво, щоб вміти ще натюнути, наоптимізувати ту модель, щоб вона якомога давала більшу точність результатів. А точність, зокрема, це є така характеристика, як називається F1 score. Ну, тут так само, якщо вона 50% це то, що рандом, чим вона ближче до одинички, тим адекватніші результати дає система. От. А тут можна, то, що ви питали, оця межа. Зараз вона виставлена 50%, тобто ймовірність більше, ніж 50%, значить вижив. От якщо міняти тут, зразу міняється скор. Тобто якщо ми візьмемо, що більше, ніж 88% це ми рахуємо, що вони вижили, тоді в наш скор буде 286. Чому такий малий? Тому що велика частина, які насправді вижили, ми будемо вважати, що вони не вижили, через те, що ми взяли за високу планку. Ну і тут ще є інші характеристики. А так само крива, якщо вона чим більше ближче сюди, тим адекватніші результати. І там ще є одна
крива ліфт, чим вона скоріше піднімається, доки вона піднімається, це ще є, дається ну, правильний результат. Коли вже йде отака крива, з того місця вже якісь йдуть неточності. Ну, це, звичайно, треба вникати, аналізувати, але якщо так от просто подивитися, то можна оціняти по тому скору і по цій криві, наскільки якісно ви зробили модель. Що ми зараз робили? Це ми робили оцінку, наскільки добре ми... Ну, воно, звичайно, не ідеально, треба можна пробувати інші алгоритми, тюнити параметри. От, але ми завжди ми можемо знати, чи той параметр кращий, чи гірший, порівнявши оці вже конкретні величини оцінки. І все, і тепер, ну, фактично, модель, якщо її не використовувати, просто тако зробити, вона не має ніякої користі. Для того, щоб вона мала якусь користь, треба її опублікувати. Так, для того, так, що воно в мене create scoring експеримент пропав, напевно, тому що я трошки щось передовував. Ну, зараз швидко, другий раз, швидше маю зробити. Для того, щоб її, ту модель, як сказати, сконсюмати, треба ну, вже готову модель зробити як scoring експеримент. Так, де він є? А от ми запустили ще раз, щоб це було доступне. Тепер робимо scoring експеримент. Це вже є готова на тренінгову модель зараз. Ага, класно. Давайте, може, засейваємо. Так, тепер. Це є. Так, щось воно тут. Щось активне щось робить. Не знаю, що воно там робить. Виконали модель, робимо тепер scoring експеримент. Scoring то фактично трапав, так? Це ажур. Там, можливо, щось, що в фоні запустилося. Ну, давайте візьмемо, там в мене вже є готовий скорий експеримент. Це є. Це фактично це є вже готова натренована модель. І таке враження, що він все ж таки тут створився. А, тут звідси його не можна вибрати. Але там на попередньому тренінг модулі, здається, додавалося вдарування. А як ти кажеш? На попередньому екрані, там в тренінг модулі, мені здається, вони додавалися вдарово. А, отут є скорий експеримент. Так, подивимося, що це за... Ну, тут він вже готовий з обсервісами. Ну, давайте я вам вже не буду так детально показувати, як це прикручувати, я відкрию просто. Коли робиться scoring експеримент, він робиться з метою... Так, щось зменшилося, напевно. Для того, щоб можна було веб-сервісу використовувати цю модель. Фактично, воно бере ту оригінальну модель, додає веб-сервіс input і веб-сервіс output. Тобто, замість того, щоб ми на вхід давали той датасет, ми просто даємо вхідні дані і отримуємо якийсь результат. Крім того, щоб, скажімо... Тренувальні дані лишають. От, тут вже на вхід скорінг моделі є не якийсь процес тренування, там того всього,
а є суто вже, давайте переключимо в режим веб-сервіса. Коли я переключив в режим веб-сервіса, оце все поховалося. Чому? Тому що воно не потрібно для веб-сервісу. На вхід йде вже натренована модель. Скорінг – це є якраз застосовування якихось даних до тої моделі, чи моделі до даних. І потім викидання непотрібних колонок. От я тут зробив, щоб бо в результат включаються і всі вхідні колонки. Я зробив, щоб тільки включалися ті, що нам цікаві, то, що ми обчислили, це є scored labels, тобто вижив, не вижив і probability. І також фактично оці дві колонки перейменував на більш зрозуміліші імена, це predicted survival, тобто 1, 0 і survival probability. Так, і після того ми маємо вже output сервер. Але крім того, на input нам не треба, якщо ми маємо вхідних даних оцю колонку survived, то на input ми її не маємо давати, тому що ми ж її маємо обчислити. Тому перед тим, для того, щоб оцей вхідний датасет не вимагав тої колонки, ще отут є оця Project Columns, яка забирає той вихідний результат. Для того, щоб веб-сервіс не вимагав нам вводу тої колонки, яку фактично він має обчислити. От. І тепер ми беремо, запускаємо. Воно все перевіряє, чи воно може виконати веб-сервіс. Готово і публікуємо. Тобто фактично тут цикл з нуля до готової вже системи, яка вам надає якісь ті результати machine learning для консюмування в будь-яких програмах. Зокрема, я зараз покажу, як в Excel, готовому Excel, як це робиться. Ну, воно все в клауді зберігає. Так, запустили, тепер можна опублікувати. Воно питає, бо там вже, я вже запускав, воно питає, чи оверрайднути сервіс. Кажемо yes. От, після того, вже у нас і готовий сервіс, ми можемо використовувати в будь-якій дотнетівській аплікації, де хочемо використовувати результати того machine learning. Тут, в принципі, така проста задача, але можна використовувати що завгодно, розпізнавання облич, все, що завгодно, що рішає задачі machine learning, тут можна використовувати. І тут можна зразу потестувати. Тобто, який клас тестуємо? Перший, другий, третій? Жінки. Ну, жінки мали більший шанс вижити. Вік, наприклад, там. 25 без з чоловіком, двома дітьми. А? Заплатили за квиток 50. Ну і з такого порту вирушили. Ну, перший раз воно там рахує ту модель. І тут пише тест. Повернув одиничку з ймовірністю 92%. От, пам'ятаєте, я вам спочатку казав, що в другому класі дуже мало чоловіків вижили. Наприклад, візьмемо з другого класу чоловік, який мав там 30 років, там, припустимо, з дружиною, і білет навіть там, $20. Фактично ймовірність вижити там 36%, тобто він би не вижив. А якщо в нього дружину забрати? Ну от, фактично можна пробувати. От, але це вже тестування на сайті, а є ще можливість здаунлодити Excel-ку, яка, в принципі, ту модель консюмає за допомогою вбудованого можливості доступу до... Тоже, так? Так. Ну, типу, Excel взагалі...
Тобто кажете enable editing, тому що ми зрозуміли Excel-ку з цього, з інтернету. Оскільки тут макрос виконується, кажемо enable content. Ну, тут помилка, яка я вже бачив, це через те, що я поназивав колонки з пробілами, а воно щось воно їх не з пробілами не хоче. Воно підтягнуло з пробілами і щось їх не хоче розуміти. А саму формулу, воно тільки конектиться до ажури, воно там немає в Excel. Так, що там ще лишилось? Sibling and spouse. О, sibling and spouse. Тут ще... Це просто треба без пробілів називати, бо воно щось з пробілами не. Так, стать. Female. Клас. Другий. З чоловіком. То, що ми там тестували. Двоє дітей. Скільки ми казали? $50. Порт. Оцей був це. Бачите, 85% то, що там на сайті ми протестували, тут то саме. Тут можна, хто ще якийсь варіант? Хто може свої дані дати? В якому класі? В якому тебе класі їх? Другому. Мейл, скільки років? 30. 30. Жінкою? Без? Без. Розумію, без дітей, без жінки. Скільки білет? Ого, в другому класі це дуже дорого. Який порт там є? S, Q або C? S. Коротше, не повезло. Якщо 10 дітей. Якщо 10 дітей? Так. 10 дітей. Ще менше. Ні, то логічно, то що їде сюди. Ну, якщо, наприклад, більше ціна, 300, не допомагає. Тут найбільша ціна квитка не допомагає тому класу. То, що хто хоче перевірити, чи він би на Титаніку вижив? Перший клас, напевно, вижив. Окей, прошу. Перший клас поставимо і скоршимо все, що він напевно вижив. Ну, і дітей нові, окремо штук. Збільшилася ймовірність. Дітей нуль. Ще збільшилося, все одно не виживає. Пробуємо порт інакше. Збільшилося. Які там ще порт S і C ще є. О, вже вижив. Ну, але... Якщо з дружиною... Гендер, напевно, вже з дружиною менше вік. Значить, вік до 23. Ну, збільшилося шанс. Тобто, фактично, тут вже готова модель, ми консюмуємо, отримуємо результат. Як бачимо, досить швидко поміняли колонку, воно зразу показало результат. То саме буде, якщо ви будете це робити в, скажімо, в програмі. Питання тоді на засипку. А як в такій системі, допустимо, в Excel і ще щось, ти його так будеш дані, як передбачити, що ти його супервайзер? Секунду, за... Яким чином можна додати механізм, що ти після кожних тестових даних ще будеш підтверджувати його оцінку? Зараз я хочу просто презентацію, щоб я вже почув краще стан. Хто знає, як почати презентацію з якоїсь конкретної... Shift-5. Так. Тепер, які питання по тій частині? Ну там вже в мене закінчення, там ще два слова. Ми зробили модель, так? Ми її зробили, скомпонували, включили сервіс і додаємо якісь дані. Питання, як додати до того сервісу, супервайзер... Додаткові дані, так? Ні, додаткові. А як? Я тестую дані, він дає результат. Ну, я уявляю, що він дає неправильний результат. Так. Я його хочу поправити. Ну, він використав, типа, як експеріенс. Так.
ну, то називається дотренювання моделі. Тобто робиться ще один веб-сервіс, який до тої моделі додає ще додаткові дані і дотренюється модель. Ну, якщо ті дані ті самі, що я його доступну, що я його попробую давати. Тобто ті самі. Ну, от без, ми ж... треба, типа... Ну, давати правильні дані, тобто, наприклад, там він помилився. Ти віддаєш ті дані вже точно з такими атрибутами, але з правильним результатом. Кажеш, на, має бути отак. І він вже збільшує ймовірність для наступного. Але то треба підключити додатковий сервіс для того, так? Ну так, бо ти тим самим сервісом не будеш і консюмати, і надавати. Тому що це зовсім різних джерел де. Тобто з одних джерел ти отримуєш тренінг дані, а другий використовує їх для того, щоб... Я розумію, ти тоді той сервіс підключаєш в іншому місці, в той... Так, в іншому місці, так. І ще якісь кубики додаєш для того, щоб воно працювало. Так. Власне, так. Тепер мені треба... звідки я то все знаю? Я на початку року десь пройшов такий от курс від Курсери в Стенфордському університеті. Оцей... був тренер, який фактично є засновником Курсери. Ну, Курсера, якщо хтось не знає, це дуже така платформа для онлайн-курсів, вона дуже потужна. І якщо ви серйозно ставитеся до того, вона дуже, скажімо, контролюється результат, тобто, що ви кожного тижня щось маєте прослухати, зробити якісь приклади, в результаті маєте якісь там отримати за то бали, і відповідно вас це стимулює для того, щоб закінчити той курс до кінця. І ну, зокрема, там ну, досить такі по ходу, наприклад, ви слухаєте відео, і тут по ходу зразу питання є по тому. І ви оціняєте, скажете, відповідь така, перевірите, а насправді не так. І ви думаєте, а чого ж я не так подумав? І, наприклад, можете курс... Ну, тобто, це дуже така класна платформа для навчання. І тут є, власне, той курс по machine learning. Якщо його пройти, то появляється така трохи любов до того machine learning, що ви... захочете ним займатися. Деякі корисні лінки ще тут скину, і тепер якісь там, я думаю, що питання по ходу задавали, може, хтось має. Якісь реальні приклади можна навести, яких ти наприклад, в мене був проєкт, який для розпізнавання номерів. Правда, ми вирішили для економії ресурсів використати компоненту, яка вже заточена суто під розпізнавання номерів машин, і ми її просто в себе як SDK-шку використовували, вона вже мала на тренінні готові, готову SDK-шку. В реальному комерційному проєкті поки що не застосовував, тому що я от, тільки з початку року я почав тим цікавитися і, власне, не хотів би тим далі, ну, це перспективна річ дуже, тому що фактично розвиваються дуже потужності, які тепер дозволяють зробити те, що раніше ну, це не можна було собі навіть уявити. Це третій тип machine learning, це що не супервайзер, то супервайзер. Reinforcement learning. Так, reinforcement. Чи відомі якісь такі випадки, коли він знаходить якісь такі взагалі з ряду вон виходячі залежності? Ну там, наприклад, що люди, які народилися в п'ятницю, 13 регулярно попадають на щасні випадки. Reinforcement learning не тим займається насправді. Так, тобто на Supervised Learning може знайти такі навіть залежності, що ви собі навіть, якщо б ви аналізували звичайні дата майнінгу дані, ви б навіть цього не побачили. Тобто є купа методів, які можуть виводити залежності. Так само вони можуть відкинути непотрібні атрибути, від яких майже нічого не залежить. Бо може бути в реальних задачах там не 5 атрибутів, а може бути 5 тисяч. 5 тисяч атрибутів, мільйони експериментів. Купа даних опрацьовувати. А, наприклад, з них тільки 50, які щось грають, роль якісь атрибути. Я розумію, питаюся, чи не бувало таких випадків, що цей метод підтверджував якісь такі гіпотези, які раніше вважалися бредом, ну там, своїм бєрієм, щоб хлопці казали, ні, так бути не може.
І тут хаб машин learning сказав, та нету правда. Ні, ну це вже це, до речі, може бути таких багато випадків, тому що machine learning — це якби, можна сказати, така заміна математичним моделям. Тому що математичні моделі, що ви маєте? Наприклад, якісь там фізичні процеси моделюються так, то ви можете просто якісь там диференціали порахувати, отримати результат. Так? Але що поганого в тому є? То, що ви можете багато чого не врахувати, тому що математична модель, вона ідеальна. Тобто ви враховуєте то-то, а ще багато чого не враховуєте. А machine learning враховує все. Тобто якщо воно вхідні дані дасть від чого, ну, якісь дані сенсорів, ще щось десь те, воно все повністю врахує. І що, звичайно, математична, от хтось розказував, що зробили на математичній моделі квадокоптер, то він так дергався десь, тому що не все було нормально враховано. Зробили на machine learning, все, воно плавно літає, тому що враховані всі характеристики. Тут не те, що всі, а вони просто... Ну, ті, що ти навки даєш, так. Питання таке, от в мене є дані, якісь там бізнес-дані, тобто вони, я не хочу їх пхати кудись. Ну, навіть якщо я можу їх використати для побудови людей, наскільки вони доступні, допустимо, ті тренінг дані, потім, щоб я їх витягнув, забрав. От я побудував вже модель, добре. І наступні дані для мене, ну, є вже, ну, мої права на власність, я не хочу там хтось їх знав. Хто його знає, що на правду? Дивіться, в тебе є веб-сервіс. Ти веб-сервісу даєш на вхід, отримуєш на вихід. О, я їх хочу звідти витягнути. Ну, вихід, ну, веб-сервіс ти повернути собі збираєш, де хочеш. Тобто я їх... Хочеш в Excel зберігай, хоч на десктопі, хоч в SQL-сервері. Мається на увазі не дані результати, а що? Алгоритм. Але ні, алгоритм. Для тренування я постійно використовую дані, які для мене є, ну, засекречені. Розумієш? Тобто я не хочу, щоб хтось другий знав, які дані я використовую. Це нормальний для бізнесу процес. Я якісь результати роботи моєї фірми, там результати якоїсь... Окей, добре. А якщо ти маєш це навіть в своєму дата-центрі, ти точно знаєш, що ніхто його не... Ні, використовує? Ну от так, от в мене все захищено. От я їх отримав, я їх собі... Ну, не знаю, люди деякі бояться клаудів. Мені здається, що клауди набагато більше захищені від доступу сторонніх даних, ніж звичайні якісь свої власні. Тому що може бути якийсь п'яний адмін, там, який взяв бази і продав. Ті тестові дані, які я використовую для побудови моделі, вони постійно присутні в клауді? Чи вони потім можна їх звідти забрати? Коли я вже модель побудував? Так, можна забрати. Можна забрати. Тобто тобі дані потрібні для того, щоб зробити модель. І там як я показував, зробили модель, і потім є оцей scoring експеримент. Тобто вже готова модель, і тільки для того, щоб консюмати її з веб-сервісу. Готова модель не містить дані. Так. Ти можеш той попередній експеримент там викидати? Наскільки захищені ці сервіси, які ми будемо користуватися для отримання? Є там якісь там? Ну, є. Ну, звичайно, що клауд ажурний, він сертифікований по тих всіх системам захисту. Тобто, що... То не буде проблема. Я думаю, що там безпечніше, ніж в будь-якому якомусь такому кастомному дата-центрі, який не має тих всіх... захистів і того всього, сертифікації. Замовники, в принципі, ті, що сертифікують, ті сертифікують. Вони тому і свої, допустим, клауди розробляють. Ну так само можеш дані на вхід брати з... Я не знаю, чи там напряму можна з якогось локального SQL-сервера. З ажурної бази можна брати. А в ажурі ти можеш тримати з енкрипчені дані. Власне, тому Маркус Атасович, наприклад, поставили кроки 2. Строго працює на те, ну, щоб... Якщо питання немає... Ну так, то скористувати з даними, всякі там гадські поведінні функції, але щоб не працювати з шифрованими даними, то ви працюєте над таким способом шифрування, де втрачуєте стійкість, конфіденційні дані, конфіденційні, і при цьому те, щоб з ними можна було, при цьому, так, можна було вчистити суму, ну, Я теж розумію. Нас замовник такий, що він навіть відмовився від стандартних клаудів, тому що він побудував свій тільки для того, щоб захистити, розділити правильно усі дані. Тут не
є унікальний рід. Можна дати арм, можна дати арм, написати айскрипт, який буде робити те саме. Дивіться, є ще один алгоритм, який тобі не треба, щоб всі дані, щоб тренити. Є, називається таке онлайн-тренінг. Тобто ти можеш зробити веб-сервіс, який тобі один експеримент закидає туди, він використовується для дотренення моделі, і все, він не запам'ятовується. Тобто ти маєш вже там дотренену модель, яку ти використовуєш для іншого веб-сервісу, як для консюмання тої моделі. А експерименти собі по одному закидуєш, хоч десь там, не знаю, вночі собі позакидував, воно дотренило, і наступний день вже хто використовує, вже містить, фактично використовується вже мудрішою моделлю, яка ще щось знає. То, що за ніч її закинуло. Дякую. Дякую всім.